Усе, лише не це. Не ці спокійні дні, де всі слова у барвах однакових. Думки, мов, нероздмухані вогні, бажання в запорошених оковах. Якогось вітру, сміху чи злоби, щоб рвались душі крізь іржаві грати, щоб крикнув хтось «Ненавидь і люби!» І варто буде жити чи вмирати. Не бійся днів заплутаних вузлом, ночей безсонних, очманілих ранків. Хай ріже час лице добром і злом. Хай палять серце найдрібніші ранки. Ти в тінь не йди, тривай в пекучій грі. Сліпуче сяйво не лякайсь дивиться. Лише по спеці гряне жданий грім. І з хмар сквозне багнетом блискавиця.